І попри ці годинові розправи, за зараз праве рішення не принайдене, понеже ані один Бог не зцел відступить від своїх завжатих становіськов. По словах начальника общинської управи Ромка Папугового, який теж був на схадзці, і попри того, що потолкований швидкі проводзаці законські приписання коло хаснування тих средствах, не було порозуміння за заєдніцьке рішення. А воно ще муші принайсь на час, як наглашує Папуга, понеже ще конкурс за средства закінчує 19 марця і треба принести праву одлуку, як вони і за цього року будуть похасновані.